Коти миші. Хто боїться мишей і чому? Голуб'ятово мої, зараз будемо мультики дивитися. Але не просто так, а для розуміння ідей. І цеєчки для просвіти. Ви що думаєте, мультики – це тільки похихикали та й годі? Ні, мої крихітки. Деякі мультики несуть оцю, як її там. Але ж несуть! А от інші не несуть, як не чекай. Одні пояснюють, що є добре, а що погано. А от в інших тільки ги-ги та га-га і все. Без думок. Гаразд, починаємо. І знов нам ця погода виховання перебиває. Ех, доведеться до мишка хлюпати. На чому тільки не підеш, аби пояснити, що є добре, а що погане? Мишолов експерт. Thank you.
А на цей раз за що? Мишка! Я
Кришко, ти де ходиш? Вже все давно зварилося. Казочка до сну. Честь у черговій нараді політичного консультанта. Не воно! Ні, не воно! Не воно, не воно, не воно, не воно, не воно! Ох, і нудота! Що це?
Ну от, тепер ніякі казочки нам не страшні. Коли всі вдома. Було їм у гнізді. Хай
чекаю люблять і скучають. Де ми просто діти назавжди? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай.